Більше року дев'ятикласниця з Дніпра Софія Баскіна пише відгуки на спектаклі місцевого академічного театру опери та балету. Останню виставу «Лебедине озеро» 15-річній блогерці оцінити завадили. Дівчина придбала квиток, ще один у її величезну колекцію, і пішла в театр. Але прямо на вході її зупинили і відмовилися впустити, нібито за розпорядженням головного балетмейстра. На його думку, Софія начебто порушує авторські права закладу. За усною домовленістю з директором Костянтином Пінчуком юна критикиня знімає на телефон невеличкі фрагменти вистав, як супровід до рецензій у соцмережі. Але це не весь спектакль, і жоден з адміністрації театру досі не робив їй ніяких зауважень. Я хожу на спектаклі вже 10 років. І мене дійсно багато дуже знають. Мене знають багато артисти, тобто ко мені багато дуже добре відносяться. Некоторі навіть мене просять знімати якісь либо фрагменти, щоб подивитися, да, тобто як вони виступили і так далі. Але раптом Софія із постійної глядачки перетворилася у злісну порушницю. Принаймні, так каже Андрій Литвинов. Головний балетмейстер наголошує, знімати виступи без згоди авторів та адміністрації театру – це протизаконно. І мета використання матеріалів йому байдужа. Всі просьби о запрете съемок, видео и фотосъемок систематически нарушаются. Из-за этого было принято решение администрации театра таких людей не пускать, потому что это отвлекает артистов и мешает им проведению спектакля. Власне, сам балетмейстер театру і зупинив на вході дівчину. Її батько був свідком цьому і каже, проти дитини спробували навіть силу вживати. Коли ми пішли на виступлення, головний балетмейстер почав хватати мою дочь за руку, на що я зробив йому замечання, і після цього він перестав такі там фізичні дії производити і визвав поліцію. Якоби ми там дебоширимо і ведемося неналежащим образом. Да, порвалось, звісно. Я сказав, що ми вас не пускаємо, тому що ви нарушаєте правила посещення театру. Воно для всіх однакове. Чому люди не нарушають, а вона дозволяє себе нарушати. От і все. Поліцейські причин перешкоджати дівчині відвідати театр не знайшли. Батько блогерки каже, Литвинов на компроміс йти не хотів і вирішив написати на Софію заяву. Проте в останню мить чомусь передумав, хоча сам балетмейстер це спростовує. Ні, ми нічого не збиралися писати. Діло в тому, що чоловік просто не хотів силой пройти, поэтому мы вызвали полицию, чтобы не было инцидента. Аби його остаточно вичерпати, Софія пообіцяла виступ не знімати, але її все одно не пустили. Блогерка припускає, звинувачення у піратстві авторського контенту театру – це лише формальний привід. На її думку, Литвинову просто не подобається те, що дівчина не хвалить саме його учнів. По моему мнению, они просто не тянут на главные партии, то есть я это высказываю. У нас, возможно, с ним просто не сходятся мнения, и он мне все время тыкал, ходил, что я не профессионал, у меня нет образования. Ну и что дальше? А как это его должно волновать, что у меня нет образования? Что здесь такого? Я хожу на спектакль, я плачу деньги, это государственный театр, я имею полное право высказать свое мнение. За юну блогерку вже готові вступитися театрали зі стажем. Мовляв, Софія всіляко популяризує театр і переживає за його майбутнє. Поки що інцидент не вичерпано, але дівчина сподівається, що до наступного її походу в театр дорослі таки схаменуться. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.